Центральна виборча комісія оголосила результати позачергових парламентських виборів на багатомандатному виборчому округу. За словами Тетяни Сліпачук, голови ЦВК, найбільше голосів виборців набрала політична партія «Слуга народу». У виборчих перегонах у 22 із 25 регіонів України перше місце за кількістю голосів виборців посіла політична партія «Слуга народу». У Донецькій та Луганській областях лідирувала політична партія «Опозиційна платформа за життя», а у Львівській області – політична партія «Голос». У закордонному виборчому окрузі перше місце за кількістю голосів виборців посіла політична партія «Європейська солідарність». На Сумщині в усіх шістьох виборчих округах першість також отримала політична партія «Слуга народу». Вона набрала майже 51% голосів. Друге місце посідає опозиційна платформа «За життя» – майже 12%, третя – «Батьківщина» – 10%. П'ятірку замикають партії «Європейська солідарність» та партія Олега Ляшка. Усього народних депутатів у Верховній Раді буде 424, окупований Донбас та анексований Росією Крим своїх мажоритарних нардепів не обирали. У партійних списках 225 депутатів, ще 199 у мажоритарних округах. Від Сумщини до Верховної Ради приходять Тетяна Рябуха, Ігор Васильєв, Максим Гузенко та Микола Задорожній від «Слуги народу», а також самовисуванці Андрій Деркач та Ігор Молоток.